з моніторингу реалізації національної програми «Велике будівництво». Головним завданням комісії є контроль, він буде щотижневий, кожної середи о 9-й годині ми будемо з вами збиратися і контролювати процес будівництва та реалізації проєктів. До складу комісії увійшли замовники робіт, це головний наш суб'єкт нашої наради, керівники структурних підрозділів, районної державної адміністрації та органи місцевого самоврядування, на території яких здійснюється відповідне будівництво. Чому такий склад? Ну, не будемо переховувати, ви знаєте, що у нас зараз починається складний політичний процес. Нам треба добудувати всі шкільні заклади, дошкільні заклади до 1 вересня, тому що якщо ми їх збудуємо і будемо здавати наприкінці грудня, це, ну, нікому вже не буде не потрібно.